З-поміж 3 криворізьких стипендіатів президента України 2 вже студенти престижних столичних вузів. Кристина Убийконь – випускниця 71-ї школи. Єгор Борисенко цьогоріч закінчив природничо-науковий ліцей. Денис Медведєв – 11-класник цього ж навчального закладу. Ми дуже пишаємося нашими ліцеїстами. Для нас їхні досягнення – це наш авторитет. Весь педагогічний колектив докладає дуже великих зусиль для того, щоб наші ліцеїсти достойно перемагали на всіх конкурсах вищих рівнів, в Малій академії наук, в міжнародних конкурсах, всеукраїнських конкурсах. Класний керівник Дениса Медведєва розповідає, розгледіла потенціал хлопця ще з 7 класу, а в старших він уже посів призові місця у всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук. Денис завжди привертав увагу своєю вихованістю, чемністю, доброзичливістю, відповідальністю і допитливістю в майже в усіх сферах діяльності, своєї учбової діяльності. Тому я зрозуміла, що його можна залучити до наукової діяльності. Щоденне пізнання чогось нового має за правило, розповідає Денис, та додає, бути лідером не так уж і складно. Я считаю, что это заслуга, в первую очередь, моих родителей, классного руководителя научной работы Турила Анатолия Анатольевича, ну и моя, конечно. На самом деле, получить эту стипендию довольно просто. Главное, чтобы было упорство, желание и вовлечение в свое любимое дело. Вже на наступному тижні у Києві лауреатам стипендії президента України урочисто вручать дипломи та банківські картки. Юлія Вітряк, Вадим Діденко. Цей день.